Вже непогано, непогано, але треба ще. Ще, тому що ми маємо справу з, розумієте, з супротивником, який бере не якістю, а кількістю. От, і тому ми повинні показувати також якийсь певний баланс між якістю і кількістю. Добре, Рамштайн це позитивно, кількість техніки позитивна, але треба ще. На цьому це можна сказати, ось це Рамштайн, да? Це можна сказати як показовий трамплін до того, як потрібно, який реально ленд-ліз нам потрібен. От це показово буде. После, смотрите, все наше вооружение где-то 60-х годов, а у них уже идет это 80-е, разница же есть. Тем более сейчас эти передают Брэдли, потом еще плюс это шведская, кажется, да, БМП, Арчер. Я правильно назвал? Так она работает, может выйти напрямую и работать это против танков, та Бэха. Как себя будет пехота себя вести? Естественно, пусть я уверенно уже чувствую. Они прятаться за нами, за этими гробами.